Що ж відбувається, коли в каналізацію надходять стоки суб'єктів господарювання з перевищеними забрудненнями? На очисних спорудах у випадках значного збільшення концентрації розчинених у стічній воді жирів, металів та інших хімічних сполук знижується активність робочого мулу аж до загибелі мікроорганізмів. Ефективність біологічної очистки стічних вод знижується. Станція вимушена працювати на межі своїх можливостей, споживаючи в рази більше електроенергії та вимагаючи все більше кисню для життєдіяльності активного мулу. У такому режимі роботи будь-яка позаштатна ситуація може становити екологічну загрозу для навколишнього середовища, якщо неочищені стічні води потраплять до акваторії Чорного моря.